по перших відчуттях і по словах, руки, типу, як кінцівки, типу, як нема. А саме більше було важко, коли виходили ще діти маленькі. І ти дивишся, ну, в них в руках або гільзи, або якісь ще щось, того, що ну, нічого немає. Так як всі, ти просто не знаєш, що зараз буде, не знаєш, що робити. Я жінку з малим зразу завіз до сестри, але потім прийшли до висновку, що ну, тоді вже всі знайомі дзвонили, казали, що вони вже коло Житомира. І тут, ну, що тут Хмельницький до Житомира? Ну, грубо кажучи, 200 кілометрів. Це ну, пшик. З такою масою навала, як вони йшли, то це пшик. І просто прийняв рішення, що все вивозити. І я ніколи не збуду. Жінка каже, так, ну ти не вздумай, каже, йти туди. Поки, каже, тебе не призуть. І я кажу, добре, окей. І вони виїхали. А з дитинства я щось завжди хотів от в таких сферах бути. Там, якийсь спецпідрозділ, там, я не знаю, ну, будь-що, аби просто влізти. І тут дивлюся, таке почалось. І просто сидіти в стороні і чекати чогось. Ну, прийдуть вони, а що ти зможеш? А ти нічого не зможеш. Ти просто будеш сидіти, як десь щось не понравиться, і вони просто будуть розстрілювати так, як у Бучі. І пішов військкомат. Військкомат мені відмовляв, так як не було строкової служби. І потім просто приходжу вже так, кажу, ну що там? Ну, ви мені повістку дали, а і там в військкоматі каже, ну все, давай тоді на завтра. Нас навчали на водії механіків БМП. Нас так само вчили, як правильно заходити в будівлі, як заходити посадки, як розпізнавати міновибухові предмети, як користуватися тою чи іншою зброєю. Початок червня ми вже були в Донецькій області. Ближче до кінця червня місяця в мене вилетіли диски. І була контузія. Мене прообкололи, провели мінімальні такі заходи, того, що ну, це не було як стаціонарне лікування, тобто ти завжди пункт вибирав. Поставили на ноги, і перша думка була, Боже, як це страшно, і як не хочеться назад вертатися. Але потім ну, ти вже зі всім змирюєшся. Тобто ти розумієш, що якщо кожен так почне думати, то держави не буде. Я позбирав речі, дзвоню до своїх хлопців, кажу, що там, де ми є. Він каже, ну, ще поки в Донецьку, але вроді кажу, що відправляємося на Харків. Село було постійно під наглядом з Орлана, з дронів. І вони тільки бачили якийсь рух, вони зразу туди старалися закинути. Чи касетку, чи міномет. Ну, під вечір то в них був стандарт, це фосфор. Тобто вони фосфором крили. Вони танками заїжджали в хату і пушку виводили на вікно, щоб вони вибирали такі хати, там, де, наприклад, перехрестя якесь Т-образне, там, чи... і вони старалися виводити так танка, щоб з дрона ти його не побачив, але він там всередині стоїть, і він міг вести вогонь. Вони настільки варварськи до того всього ставились, що телевізори, там, стеклопакети, пластикові. Вони не могли з собою його забрати, вони або розстрілювали, або ставили на розтяжки, або міну на нього підкладали. Мінували вони ну, ужасно, просто ужасно. Були міни, які, як ми думали, що теж якась відсирівша серія їхніх боєприпасів. Вони заходили в землю, не розривались, ми думали, а вони ставили часовий механізм. Тобто воно через певний період часу тоді спрацьовувало. То ми вже як виїжджали на пагорб, і ми понімали, що тільки ти появляєшся, обстріл може бути з чого хоче. Ти нічого такого основного не зробив. А люди з надією, вони просто стояли на колінах з прапорами, плакали і кричали дякуєм, слава ЗСУ. От це було, а саме більше було важко, коли виходили ще діти маленькі. В них в руках або гільзи, або якісь ще щось, того, що ну, нічого немає. Хати розбомблювалися вкрай.
там в тебе, крім побратима, більш нема нікого. І якщо ви друг з другом не ділитеся, ну, воно важко. І от коли починаєте між собою спілкуватися, щось за то розмовляти, щось за то, ви починаєте себе настраювати не на печальку таку, що все, от, все, оце вилазка і все, і нам хана, і все. Ні, тобто так настроюватись не можна, бо воно так і буде. І він настільки знав, що я от люблю солодке, що він, я з ним ділився, але він то ховав. І потім, коли я вже тако сижу, кажу, слухай, щось хочу солодке, він каже, я знав. І, я... і він завжди говорив, типу, ну, він пробував перестроїти себе на український, але він так, більше суржик був. У мене в портфелі там є для тебе, спокійно береш і кушаєш. Мені нічого не треба залишати. Я кажу, ну, я ж так не можу. Ні-ні-ні-ні-ні, і все. Людині в цьому от році, якраз на 24 число, мало би бути 45 років. То, скажімо, з моїм, ну, різниця в віці була 15 років. Ти повинен розуміти ту частку, якою ціною воно це все дається. То, що, знаючи багатьох хлопців, яких я знав, ну, їх вже немає. І тяжко просто це все спостерігати, коли люди, типу, та, ну, тут ж війни нема, значить, можна собі там гуляти, веселитися. Люди повинні знати, що там набагато важче, ніж тут. Ночі там глухі. Ми бували, ми ходили, тримали друг друга за шлейку евакуації на бронежилеті, і так ми йшли. І він все ближче підходить, і ти так в тепловізор дивишся, ну йде тіло саме. Може бути ДРГ, може бути, ну що хоч може бути. Може де заблудився, так як вони постійно кажуть, ми заблудилися. І він каже, це я, а то хто? Я кажу, і це я. І він такий каже, жменя, як батончик. Не стріляй, не стріляй, я свій, як от що ж ти лазиш? Він каже, та я не знаю, мені щось каже скучно, вирішив пройтися. Нам привезли їсти, ми сидимо, і ворожа пташка залетіла, випустила ракети. І ми сидимо саме з казана, накидаємо собі їсти, і ракета, ну, взривається. Казан той перевернули, і в нас там мужик був, у нього позивний дід, він каже, не дали, каже, навіть поїсти, а все порозтікалося. І один малий стоїть, каже, а я падав, каже, з рівними руками, і щоб мискою, якщо що, головою в миску, щоб навіть, якщо що, каже, наїстися, а потім в процесі, коли десь щось буде не так. Пішли на останнє село Харківської області, і вже після цього села вже йшла Луганська область. Там отримав поранення, по перших відчуттях і по словах, кінцівки, типу, як нема, сантиметрів 5. Такі, типу, як голка така ніби була. І вони думали, що це воно в нозі. Але вже коли почали легенько пробувати, каже, що в кармані? Я кажу, павербанки. Вони такі, зараз ми подивимося. Раз карман розпороли, кажу, що ви робите? Кажу, на що ви порите ті речі? Зараз ви продовжуєте службу, так? Да. Де саме, можете сказати? В Хмельницькому РТЦК, тобто в військкоматі. Стикалися, не раз ми стикалися з тим, що говорять, а чого ти тут? Чого ти не там? І коли ти достаєш руку, показуєш, кажеш, я вже відбув, я просто зараз хочу нормальну реабілітацію отримати. Я вчуся стріляти з лівої, і інструктор каже, ти так завжди стріляв? Я кажу, та ні. Він каже, ну, тому що з лівої руки, тебе каже, все чітко. Тобто вчишся все заново робити, ну, тому що не можна себе списати. Тому що ти не знаєш, що завтра буде. І треба бути підготовленим до всього. Улибаємося і машемо. А скільки вам років? Повних 30. Тобто на момент війни було 28. Хоча обідно того, що по суті там напередку хлопці, контингент людей від 20. Навіть у нас було, хлопцю було 19 років і 18 років. Дивишся, тут ходять такі хальоні хлопчики, а там
пацани молоді, яким ще жити і жити, а тут чоловіки ходять, які вже все мають. Ну, якось воно неправильно, я рахую. Чогось одні хочуть втікти, бо їх там достала оця виловка, що там ловля, там ще щось. У тебе в країні війна йде. Зараз привикли казати, я там нерожджений для війни. Ну, я теж був нерожджений для війни, і в мене поняття не було, що це таке та чи інша техніка, та чи інша зброя. Зараз ціль одна, тільки перемога. А там вже буде перемога, і вже тоді, скажімо, далі можна вже ставити свої цілі. Тому що зараз на момент війни ставити собі якусь ціль, ну, так як я військовий, і я пройшов певний шлях, ну, я не можу собі цього, не так, як дозволити, просто ну, не можу я себе на таку планку настроїти. Я зараз настроєний на те, щоб мала бути перемога, і ти маєш, не тільки ти, всі мають до цього йти.